Особливо чутливим для російської економіки буде початок і весна наступного року, коли доведеться ну не просто відпустити там ціни чи курс рубля до долара, але доведеться виплачувати великі зовнішні борги, погашати облігації зовнішнього займу російські. І це буде вже серйозний удар по всій економічній системі. І в принципі, так от виглядає, що начебто росіяни були би зацікавлені зняти цю проблему до початку наступного року, принаймні до весни наступного року. Але вони, судячи з усього, судячи з дій Путіна, керуються політичною доцільністю, ніж економічними інтересами, і будуть чекати зміни влади в Сполучених Штатах, у Франції і, можливо, навіть у Німеччині, де через рік мають відбутися восени 2017 року парламентські вибори. Ну і щоб потім вже, в принципі, домовлятися з новими західними лідерами на власне своїх російських умовах.